Наразі ми очікуємо в цьому році отримання 135 золотих медалей і більше 35 срібних медалей. Але після закінчення ЗНО сподіваємося, що всі наші випускники підтвердять свої знання та отримають заслужені нагороди. Згідно статті 31 закону про освіту, навчальним закладам міста Хмельницького рекомендовано не залучати до проведення заходів представників політичних партій або політичних діячів, провести урочистості в вигляді останнього дзвоника не більше тривалістю, ніж 40 хвилин. І організувати всі свята більше для дітей, для того, щоб їм було би і цікаво, і змістовно на цих заходах.